в ефірі 700 секунд. Сьогодні випуском День Збройних Сил України в Ізмаїлі вшанували урочистим мітингом та покладанням квітів. В Ізмаїлі відбулася фінальна конференція проєкту на кордоні Румунія-Україна. В Ізмаїлі пройшов фінальний легкоатлетичний забіг року. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 грудня орієнтовно такі. 335 110 осіб особового складу, 5600 танків, 10 456 одиниць бойових броньованих машин, 8024 артилерійські системи, 919 реактивних систем залпового вогню, 605 засобів протиповітряної оборони, 324 літака, 324 гелікоптери, 6083 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1570 крилатих ракет, 22 кораблі, 1 підводний човен, 10532 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1153 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. 6 грудня в Україні вшановують Збройні Сили, тих, хто є основою української армії, міттю і силою української держави. На честь цього зранку в Ізмаїлі відбувся мітинг на урочисте покладання квітів. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі вшанували тих, хто є основою української армії, міттю і силою нашої держави – Збройні Сили України. Сьогодні зранку на площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка зібралися представники міського та районного керівництва, силових структур та військових підрозділів, а також прості городяни. Рівно о 9 годині ранку присутні приєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання та схилили голови перед загиблими героями – як військовими, так і цивільними. Ізмаїл пишається і висловлює величезну подяку нашим захисникам, адже завдяки Збройним силам Україна вистояла і продовжує боротися. Сотні тисяч героїв стали тим щитом, який зупинив навал російської армії. І сьогодні воїни ЗСУ повертають кожен сантиметр української землі, наближаючи нашу перемогу. З першого дня широкомасштабного вторгнення Російської Федерації саме Збройні Сили тримають удар під шаленими обстрілами, гонять з української землі російських окупантів, закривають нас собою від ворожої навали, вражають світ феноменальною стійкістю і військовим умінням. В знак шани та подяки присутні на мітингу поклали квіти до підніжжя пам'ятника невтомному борцю за свободу України Тарасу Шевченку. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїлі 5 грудня відбулася фінальна конференція, де підбили підсумки міжнародного проєкту «Сейфеті», завдяки якому в Ізмаїлі з'явилася система цілодобового онлайн-спостереження та центр взаємодії правоохоронних структур. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі 5 грудня виконавчий комітет Ізмаїльської міської ради у партнерстві з муніципалітетом румунського міста Тульча, поліцейським інспекторатом румунського повіту Тульча та головним управлінням Національної поліції України в Одеській області завершив реалізацію проєкту «Сейфеті» – попередження та боротьба з організованою злочинністю в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020», що фінансувалася Європейським Союзом та країнами-учасниками програми. Завдання – налагодження взаємодії, налагодження діалогу між правоохоронними органами, проєкт в
тому чи іншому вимірі виконав. Головною метою проєкту є підвищення безпеки та рівня довіри населення до правоохоронних органів. Для цього підвищується ефективність співпраці між поліцейськими структурами Румунії та України у запобіганні та боротьбі з транскордонною організованою злочинністю. Проєкт надає можливість співробітникам поліції Румунії та України спільно взяти участь у 8 курсах з розбудови спроможності та 4 обмінах досвідом у транскордонній організованій злочинності. Дуже важливо це те, що незважаючи на те, що другий рік війни зараз буде, то партнерство між Україною і Румунією продовжує, що бенефіціари хочуть продовжувати реалізовувати нові проекти, які будуть подавати зараз нові грантові угоди з новими гарними ідеями, і ми їх будемо чекати на нову програму і будемо завжди їх підтримувати. Через дефінансари ной, ще часто кооперари континуа. Це був один із найважливіших пунктів реалізації цього проєкту – система вуличного відеоспостереження у цілодобовому режимі. 30 нових камер мають функцію розпізнавання людських облич та державних автомобільних знаків. Подібна система дає можливість оперативно реагувати на дорожні ситуації, проводити заходи щодо запобігання злочинам. Це інструмент, який надає безпекову складову кожному містянину, і після запуску такої системи, то містянин вже, як я вже сказав раніше, на 40% може бути спокійніше. Як мінімум. А в розкритті злочину ці інструменти, які надають можливість не тільки постфактум, скажімо так, відшукати якусь подію, а і працювати на упередження. Дана система покликана допомогти в боротьбі з організованою злочинністю на кордоні Україна-Румунія. Ми інсталювали 30 камер різного функціоналу, частина з яких розпізнає обличчя людей, частина автономери. Програмне забезпечення надала компанія Kobi Software. В подальшому ми плануємо масштабування системи, ще додавання до системи ще 60 камер, які вже існують в Ізмаїлі. Проєкт призведе до вдосконалення оперативної співпраці та обміну даними з метою виявлення та прийняття заходів щодо боротьби з організованою злочинністю, що впливає на безпеку обох країн. Також в Ізмаїлі створено транскордонний центр співробітництва та нове укриття, для чого провели повну реновацію будівлі на вулиці Соборній. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. 3 грудня на Ізмаїльському центральному стадіоні проходив легкоатлетичний забіг на 3 дистанції – 1 кілометр, 3 та 10 кілометрів. У фінальному забігу року взяли участь більше 80 спортсменів за різними віковими категоріями. Дивіться далі. 3 грудня на Ізмаїльському центральному стадіоні проходив легкоатлетичний забіг на 3 дистанції – 1, 3 і 10 кілометрів. Учасників змагань привітали заступник міського голови Сергій Лузанов, керівник відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій, головний суддя змагань Вікторія Марченко та голова клубу любителів бігу Володимир Бурлаков. Дуже раді вітати всіх вас на зимовому чемпіонаті, тому що погода, на щастя, радує, дає можливість спокійно закрити сезон, спокійно позмагатися. У фінальному легкоатлетичному змаганні року взяли участь більше 80 спортсменів. Серед них – спортсмени Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, представники навчальних закладів міста. Також взяти участь у фінальному забігу приїхала команда із міста Кілія. Крім того, заявки на участь подали представники Національної гвардії України, Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія та Міжрегіональної академії управління персоналом. Відбувся чемпіонат міста Ізмаїла, відкритий чемпіонат з легкої атлетики. Це останній чемпіонат в цьому році, який приурочений до закриття легкоатлетичного сезону 2023. В цьому чемпіонаті приймали участь спортсмени різних вікових груп, як діти, так і дорослі. Діти від 7 років до
75 років наші ветерани. Також приймали участь представники навчальних закладів міста та силових структур. Також були команди з Кілії та ще з інших міст Ізмаїльського району і міста Ізмаїла. Учасники змагань продемонстрували високі спортивні досягнення, а переможці були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини. 6 грудня за новоюліанським календарем Православна Церква України та її парафіяни відзначають День Миколи Чудотворця. Привітання з Днем Святого Миколая в цю дату звучать для всіх, але найбільше свято люблять діти, адже вони в цей ранок виявляють подарунок у себе під подушкою. У День Святого Миколая українці і дорослі, і малеча знаходять під подушкою приємні сюрпризи. І це історія не про подарунки, а про прояв щедрості та безкорисливості навіть у складні часи. Кожен сьогодні може стати Святим Миколаєм для наших воїнів або людей, які опинилися в скруті. Подарувати їм добрі емоції. Нехай Святий Миколай завітає до кожного українця і подарує тепло цього традиційного свята. А Збройним силам України побільше корисних подарунків, які вони підкладуть ворогу. Діти гвардійців отримали привітання від Святого Миколая. До Дня Святого Миколая всі вірять в дива. Це свято є довгоочікуваним для всіх. Маленькі українці загадують бажання, найголовнішим з яких є мир в нашій державі. Війна з російськими загарбниками зруйнувала багато дитячих мрій, стала причиною нездійснених очікувань та сподівань. Через війну не всі батьки мають змогу особисто привітати своїх маленьких синів та доньок. До дітей військовослужбовців військової частини 3058 Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України, які знаходяться у ворожому полоні, завітав справжній Святий Миколай зі своїми друзями, святковими героями. Вони виконували побажання маленьких українців та дарували подарунки. Хлопчики та дівчата радісно відчиняли двері гостям. Вони пошепки казали своє найзаповітніше бажання, яке читалося по очах. Побив через ревнощі. Поліцейські повідомили про підозру жителю Білгород-Дністровського за спричинення тяжких тілесних ушкоджень співмістянином. Правопорушника помістили під цілодобовий домашній арешт. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідчі встановили, що компанія молоді зібралася вдома у одного з товаришів, де вживали алкогольні напої. Згодом вони вийшли у двір багатоповерхівки та продовжили свій відпочинок. Під час спілкування один з хлопців приревнував свою дівчину до іншого і почав висловлювати йому своє невдоволення. У відповідь той вирішив конфлікт силою, вдаривши невдоволеного молодика кулаком по голові. Так, щоб потерпілий упав, вдарився головою об асфальт і знепритомнів. Постраждалого каретою швидкої допомоги у тяжкому стані госпіталізували до реанімаційного відділення міської лікарні. Медики діагностували йому забої голови та переломом кісток черепа. Протягом кількох годин поліцейські розшукували зловмисника та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Що стосується курсу валют та прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 36 гривень 90 копійок, продати за 37 гривень 45 копійок. Євро – купівля 40 гривень, продаж – 40 гривень 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, часом невеликі опади. Вітер північно-східний 12-14 метрів на секунду, вдень північний 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 градусу до 2 градусів тепла. Вдень 2-4 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми 700 секунд ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.